Ми тільки сьогодні ночі вернулися з Німеччини, приїхали із сином Петера Новотні. Він вже буде продовжувати справу Петера Новотні в Україні. Він приїхав сюди з дружиною. Буквально 4 дні назад, перебуваючи в Німеччині, ми поховали нашого найкращого друга. І вже ми заключили контракти із цією організацією «Ковшлютер» на подальшу співпрацю в галузі лікарень, освітньої галузі. Так що справа продовжується. Сьогодні він приїхав проконтролювати, що зроблено за цей рік у лікарні «Сімашко номер 2». І я хочу подякувати, біля мене стоїть Саша Рус, це чесно використані кошти, які передали німці. Вони сьогодні освоїлися на 12-му поверсі і на 9-му поверсі. Дві кімнати вже зроблено, санітарні кімнати, і дві кімнати, туалети і санітарні кімнати будуть зроблені також на 9-му поверсі. І Андре Новотні був дуже задоволений цією роботою і побажав всім нашим білоцерківчанам миру і здоров'я.